Учора о 18-й вечора рятувальники боролися з пожежею на останньому поверсі 4-поверхового будинку по вулиці Коцюбинського, 69А. За викликом до місця події оперативно прибули 4 відділення пожежно-рятувальних підрозділів міста. На той момент вогнем було охоплено частково кімнати та балкон. Вогнеборці проводили ліквідацію пожежі як зовні за допомогою автодрабини, так і зсередини в апаратах захисту органів дихання та зору. На щастя, жертв постраждалих немає. Вогнем знищено домашні речі та майно. Причина встановлюється. 19 грудня за адресою Терентія Кореня, 29, загорівся будинок. 6 відділень вогнеборців виїхали на виклик. За попередніми даними, постраждалих немає. Проте, за словами очевидців, одну жінку забрала швидка. Інформують рятувальники.